Добрий день. Ми з дружиною Надією Іванівна Самикіна і я, Юрій Федорович Білан, зараз покажемо вам майстер-клас, як за невеличкий проміжок часу зробити своїми руками брілок, який можна використати на подарунок. Ось тиждень лишився до свята Святого Валентина. Із намиста можна сплести швиденько кульку, причепити її до колечка, і воно буде брілком до ключів. Для того, щоб зробити цей виріб, треба мати намистинки, калібром 8 мм, дротик або жилку риболовну. Відрізаємо сантиметрів 25-30 дротика або ж жилки, і для Набираємо початку набираємо 4 4 намистини намистинки. на середину дротика. Таким чином. І із цих 4 намистин, які розташовані посередині дротику, будь-який крайній назустріч, щоб в різні боки кінчики дивились таким чином. От 4 намистини є. Потім набираємо Набираємо дві на на одну. одну намистину, а на інший кінчик дротика 2 намистини. І після цього ці два, той, де один був кінчик, назустріч тому кінчику, який виходить там, де дві намистини було, назустріч входимо Ходимо в крайню намистинку. і затягуємо. І воно виходить така, схожа на вісімку, два. Наступний крок теж на один кінчик, на будь-який. Одна намистинка. А на На другий кінчик інший дротику кінь. дві. І І знову. таким чином продовжуємо ще один І хрестик. знову там, де дві, ми назустріч з одного боку намистини цей кінчик виходить, а ми йому назустріч заправляємо інший, запасовуємо. І затягуємо. Три Вже вийшло вийшло таких хрестика. три звена. Да? Три звена, три А хрестика. тепер. Будемо з'єднувати Лишилось нанизати на один кінчик одну і на і на інший. інший намистинку одну. І потім Повертаємо на початок. із двох боків в цю першу Першу. намистину назустріч ці два кінчики один одному. В один бік і в інший бік. Стягуємо. І тягнемо в різні Так, боки. І виходить отака кулька. кулька із намистинок. І тепер Тепер її треба проходимо Надюшина сюди, Іванівна. щоб з'єднати їх і потім зачепити за оцей За такірці. Отак, ланцюжок. да. Треба так трошки підтягнути. Ну так, бо воно ж роз'єднується. Ходить, бачиш? Можна зав'язати ці Дуже два швидко дротика. виходить, Так, да? і чіпляємо сюди. Ні, там треба, давай я отак зроблю. Я цей зроблю, а цей хай потім я зараз. Можна ще тут крутити, щоб воно було міцніше. Тут можна. Ні, зараз я зроблю. Підожди, підожди, підожди. Можна зав'язати. І ці кінці, що залишились, їх треба
сховати в ці намистинки. На оце зробити, сховай їх, а оце я зроблю. Тут, щоб вони з'єдналися разом, тоді буде, ну, не видно і буде гарно, і дротика не видно буде. І міцніше. І міцніше, так. Да. Цікава техніка. Ну, вона дуже, вона швидка, дуже проста. І швидка, да, і подарунок. І всі колишки, це, до речі, ну, вони колись були дуже недорогі. Десь, якщо мене не зраджує пам'ять, 5 гривень. Так, 5 гривень. Оце колечко з цим ланцюжком. Це дуже недорого і виходить дуже. Такий ми зробили до цього, а оцей зараз буде вже готовий. І відрізаємо. І ось вам подаруночок, да, на ключі, цікавий подарунок, яким ми вже будемо частіше користуватись, бо вже закінчиться карантин. Да, дякую вам, дуже гарний майстер-клас, спробую. А якщо ще, ну, це трошки складніше і довше робити, ну це ми як на ялинку, на маленьку, ага, такі, з цих же намистинок. А це вже таке з рисин. Рисинки додавали і зірочка така виходить. Зірочка, так. Да. Цікаво, все. Дякую. На здоров'я. Давайте.